стиль ведучої від українського бренду «Мадам Шері». Вітаю вас, я Ірина Котлярова. В ефірі найголовніші новини 25 березня від команди СТС. Про головні теми цього дня дивіться далі. Коли зароблене відсуджують, новий виток протистояння керівництва СНВО і його працівників. Дощ зі стелі, як живеться мешканцям будинку 35 на вулиці Ремісничий у царстві води та плісняви. У першій десятці антирейтингу, чому на Сумщині криза з працевлаштуванням. Довга п'ятниця, принаймні такою вона була у депутатів Сумської обласної ради. На розгляд винесли 40 питань. Частина з них визвала надзвичайно жваве обговорення і суспільний резонанс. Більше у сюжеті Дмитра Шпірка. Сесія облради тривала 7 довгих годин. Першою новиною стала заява очільника Сумщини Миколи Клочка про складання ним депутатських повноважень. Пізніше рада підтримала губернатора, тож від сьогодні Клочко зосередиться лише на роботі голови облдержадміністрації. Прийнятий новий закон про державну службу із 1 травня немає державної службової категорії А, до якого відноситься голова обласної державної адміністрації, бути депутатом відповідної місцевої ради. І на виконання цього закону це зробили. Інша інтрига цієї сесії стосувалася персони голови облради Семена Салатенка. Його, за інсайдерською інформацією, буцімто планували зняти з посади. Питаємо особисто. Як можете прокоментувати інформацію про те, що буцімто на сьогоднішній сесії деякі політичні сили намагалися зняти вас з посади голови обласної ради? Чи маєте ви таку інформацію? Чи можете її підтвердити чи спростувати? Ну, не зняли ж. Ну, а така інформація до вас доходила? І ще раз кажу, не зняли ж. Панове, ми наступили на горло корупції і мафії в Сумській області, тому будуть намагання зняти мене на кожній сесії. Та стріли у бік Салатенка все ж полетіли. Депутат Віктор Дубінко, однопартієць голови облради, оголосив депутатський запит до СБУ із вимогою перевірити держслужбовця Віталія Моїсеєнка, а за сумісництвом ледве не головного критика діяльності керівника облради. Провести перевірку наявності громадянина України Моїсеєнка Віталія Володимировича громадянства Російської Федерації та належності йому паспорта громадянина цієї країни. Провести перевірку наявності зареєстрованого за Моїсеєнком нерухомого майна на анексованій Російської Федерації території Автономної Республіки Крим. Це звичайна реакція Семена Павловича Салатенка на мою критику в його адрес. І це саме по-іншому я не можу пояснити. Так, безумовно, в мене є нерухомість в Криму. Є російський паспорт? Нема мене російського паспорта. На сесії намагалися обрати і представники від громадськості до поліцейської комісії. Але після попереднього голосування кандидатури Едуарда Пінчука і Анатолія Річкаля депутати, зрештою, не підтримали. І це питання, очевидно, знову розглядатимуть вже на найближчій сесії. Наприкінці ж цієї депутати заслухали головного редактора газети «Сумщина» Сергія Мошу. Той дуже довго виступав і відповідав на запитання. Проте депутати сьогодні не дали оцінки роботі Сергія Моші і не прийняли жодного рішення щодо газети «Сумщина». А от журналісти газети, присутні в залі, поклали на стіл президії заяви про звільнення. Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко. Новини СТС. Що заробив, того не віддають. Працівники Сумського НВО, щоб отримати зарплату, звертаються із позовом до суду. Відсуджувати у керівництва власні кошти. Інакше вистоювати у чергах до бухгалтера, щоб отримати, бодай, частину заробленого. Деталі у сюжеті від Наталки Лесик-Карбовської. Заводчани вже й протестували, вимагаючи власні кревні від керівництва заводу. Тоді ледь не дійшло до спалених шин. Там говорять, що грошей немає, вимагають... По 35 років проробили, і нічого ми не маємо. І куди тепер? Здоров'я немає, село немає. Куди тепер нам йти? Єдине, кому ми нужні вже в такому возрасті? Від відчаю видиралися навіть на трубу ТЕЦ. Тепер шукають нових шляхів. Піти до суду – це спосіб працівникам СНВО повернути собі самоповагу і власну зарплату. Її виплачують так, що не вистачає навіть на їжу. Уже близько десятка людей подали позови. Серед них і пан Олександр подав, щоб віддали зарплату та надали компенсацію. Каже, люди до суду здебільшого йти або бояться, або в них просто немає коштів на юридичні послуги. Чоловік у суді сам представляє свої інтереси. На адвоката немає у мене грошей.
потому что их не платят. Вчера выплатили половину за февраль, но за январь не выплатили. Вот так вот. То есть январь как бы он остался целый, за февраль половину, и уже вот должны были с 20 по 25 выплатить аванс за март. Но ему нет, естественно. Судове ж засідання довелося відкласти. Жоден представник керівництва заводу до суду не з'явився. Розгляд справи сьогодні було відкладено за заявою відповідача про у зв'язку з неможливості прибуття в судове засідання. Справа була відкладена на 12 квітня. Суд відклали, але проблема лишилася. Працівникам заводу майже 2 роки систематично затримують зарплату. Люди влазять у кредити, щоб хоч якось прогодувати сім'ю. Чуть більше 3 тисяч, які треба виплачувати. Виплачувати потрібно вовремя. А так як не знаєш, коли дадуть гроші, заработані своїм трудом, з цим дуже трудно. Що вже казати про те, чим годуються самі? Яйця, м'ясо – це все дорого для мене. Мне приходится экономить на всем. Вот дошло до того, что уже мы хлеб не покупаем, покупаем муку. Оказывается, так дешевле сделать, если жена сама там замесит тесто, сделает хлеб, так дешевле. И благодаря нашему предприятию докатились до такого состояния. Наталка Лисик-Карбовська, Олександр Сорбат. Новини СТС. Бажання є, роботи днем з вогнем не знайдеш. Цьогоріч Державний центр зайнятості зареєстрував майже 500 000 безробітних українців. Сумщина у невтішному рейтингу областей займає хоч і не лідируючі, проте високі позиції. Чому так, дізнавалась Юлія Настенко. Невтішна статистика не змушує на себе чекати. Починаючи з березня, роботодавці звертаються до центрів зайнятості майже в половину рідше, ніж минулого року. В усіх регіонах скорочують і кількість штатних працівників. Найбільше чистять штати в промисловості, освіті, охороні здоров'я та торгівлі. Знайти роботу з гарною зарплатнею – міф чи реальність? Йдемо запитувати у сумчан. Нереально. А чому? Ну, нереально. Тому що полное. Если после учебного заведения без стажа, то, конечно, нет. Если с Божьей помощью, то можно не только в Сумах и в Хотине найти эту работу и работать. Я бывший военный и решил, что госслужба это хуже, чем работать на себя. Наверное, вряд ли хорошо оплачиваем. Я скоро заканчиваю университет и не знаю, что меня ждет дальше. Київські експерти такому стану речей вже навіть не дивуються і як таблицю множення розповідають про причини. Первинним є те, що нема куди збувати товари і послуги. А чому нема? Бо нема платоспроможного попиту. Роботодавці потребують не будь-якої робочої сили, а відносно чи достатньо кваліфікованої. Проте достатньо кваліфікована робоча сила за таку зарплату працювати не має намірів, і тому вона голосує ногами проти політики дешевої робсили і виїжджає за кордон. До слова, окрім Сумщини, лідирують в рейтингу найменш перспективних для працевлаштування Запорізька, Луганська, Черкаська та Дніпропетровська області. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини СТС. Тим часом Кабінет міністрів України уже затвердив вихідні на травневі свята. Цього року на 1 травня припадає одночасно 2 свята – День солідарності трудящих та Великдень. Тож сумчани отримують 3 вихідні – 1, 2 та 3 травня. Потім на містян чекатиме продовження травневого вікенду – 7, 8 та 9 травня. Як сумчани відпочиватимуть на травневі свята? Пішли поцікавитися безпосередньо до них. С родителями, с друзьями, с семьей. Это праздник. Пасха – это семейный праздник. Собираемся с родиною. Внуки, дети. Если тепло, на природу идем. Любим 1 мая, праздники. Для людей, конечно, это хорошо. И побольше отдохнуть, побольше время с семьей провести. Это тоже очень хорошо. С детьми, с внуками. Напевно, поеду в село до мами. В неї день народження 1 травня, і будемо там святкувати, в селі, на природі. На Великдень то печемо паски, святимо і в сім'ї. З родичами будемо святкувати. Гарно, спіємо всіх привітати.
У царстві води та плісняви. Так уже протягом 10 років живуть мешканці будинку 35 на вулиці Ремісничій. Дев'ятиповерхівка потопає від дощів, а люди стають заручниками негоди. Тож за допомогою звернулися на гарячу лінію СТС. Як живеться у будинку, у якому тече зі стелі, та про загрозу мешканців, розкаже Юлія Дачко. Ми боїмося, коли йдуть ливні, дожди, зразу тут починають іскри тріщати і вода льється. Годів 5 у нас щочок згорів з-за тієї води. Так живуть люди у багатоповерхівці на вулиці Ремісничій. Сирість та пліснява на стінах – результат водної стихії, яка протягом довгих років панує у під'їзді будинку. Зверху потекло, залили нам пол квартири, діла нікому ніяких. Тут постійно, якщо сильний лівень на вулиці, тут невозможно вийти, тут страшне. Мешканці будинку по вулиці Ремісничій у боротьбі зі стихією. Дощ та сніг вдарили по їх умовах проживання. Відтепер розмальовані негодою стіни становлять неабияку загрозу їхньому життю. Послідства можуть бути абсолютно різні, тому що якщо в своих коридорах мы делали это, как-то пытались, там мы выходили на крышу и сами устраняли эти неисправности, то здесь более глобально уже в силах, так сказать, не специалистов мы это уже не сможем сделать. Стіни, що плачуть, доводять до сліз та розпачу мешканців верхніх поверхів. Максим говорить, боролися своїми силами, скільки могли. А тепер його родина живе, як на пороховій діжці. Не знаєш, чого чекати. Когда идет дождь, вода стекается и попадает в электрощитовую. От этого портятся стены, осыпается штукатурка. Ну и, соответственно, по цепочке это все идет вниз. Поэтому вот так вот и приходится жить и ждать какого-то праздничного фейерверка. У всех же дома бытовая техника, соответственно, сами понимаете. Никто же потом не будет возмещать ущерб этой бытовой техники. Мешканцям втратили надії на допомогу комунальників. Говорять, відповідь одна – чекайте. А тим часом небезпека чатує зовсім поруч. По ступенькам і тут навіть от і проходиш і думаєш, це вода потоком чи ні. Бачите самі, що у нас тут твориться. Головне, щоб у нас діти. Тут в електричество просто багато дітей на етажі. І от всі ж включають, а він вже не працює. Він вже тут такий болтається. Когда заливает, оно полностью все щитовое у нас. Ну, в общем... Опасность на каждом шагу. Опасно, да. Да и бактерии вот эти же, там, грибки и все прочее. Пробити стіну байдужості йдемо до місцевого ЖЕКу. Там запевнили, інженер прийде оглянути будинок через тиждень. Мы надеемся, что в ближайшее будущее нас заметят, потому что депутаты, которые собираются во дворе, только рассказывают о перспективах, которые они планируют сделать. В реальности мы видим обратную картину. У цій історії крапку ми не ставимо і перевіримо, чи з'явилися тут комунальники. Юлія Дачко, Олександр Білявський, новини СТС. Сумчани б'ють на сполох, на газонах та навіть дитячих майданчиках містом розкидані шприци. Соцмережами ширяться скарги для людей про те, що наркомани лишають використані шприци навіть на дитячих майданчиках. В обласному центрі профілактики і боротьби зі СНІДом стверджують, якщо дитина вколиться такою знахідкою, обов'язково слід негайно звернутися до лікаря. За минулий рік із такою проблемою до них приводили 8 дітей. 5 із них через високий ризик захворіти надали препарати. Такі заболівання, як вірусні гепатити, Б і С, сифіліс, ВІЧ-інфекція, можуть, малярія даже, можуть передаватися з кров'ю. І то, що на які остатки на інструментарії використано, кого перед цим накололо, здорового чоловіка чи больного, от такі ж угрози існують інфіцируватися тому, хто случайно на це накололося. Переполох у місті. Біля будівлі СБУ виявили підозрілий предмет. Спочатку думали – вибухівка, а виявилося – звичайна труба та робочі інструменти. Правоохоронці на місці події ситуацію коментувати відмовилися. А ось понятий розповів, що знахідка загрози для суспільства не несе. Ну, я подивився, дійсно, воно там пусте, все нічого. Перфоратор лежить, ото труба і все. Тобто нічого там страшного немає. Може, хтось загубив чи п'яний був. Знаєте, як може бути.
Ну, а сьогодні таке життя, що треба слідкувати за всім цим. Невже прикордонники прикривають контрабандистів? На кордоні з Росією СБУ затримала автівку із цигарками. Більше мільйона пачок, сумарна вартість яких – 200 тисяч доларів. В СБУ, кажуть прикордонники, не перешкоджали, а навпаки заохочували незаконне перевезення товару. Незаконне переправлення тютюнових виробів було організовано за попередньою змовою контрабандистів з працівниками фіскальної та прикордонної служб, які оформили автомобіль з товаром як такий, що не має вантажу. А ось на Роменщині знайшли снаряд часів Другої світової війни. На такий відгомін війни натрапив працівник Південної залізниці. Невідомий час артснаряд пролежав на короткій відстані від житлових будинків. Проте знайшли його тільки тепер. Снаряд знищили шляхом підриву. У випадку знаходження будь-якого вибухонебезпечного предмету, його не торкатися, не переносити, не кидати в багаття, звернутися зразу у місцеві органи самоврядування або у службу, державну службу надзвичайних ситуацій. Ще один крок до Європи. Активні жителі області реалізують уже близько 20 соціальних проєктів. Британська рада задля комфорту сумчан готова їх профінансувати, тому виділена на сумські проєкти понад 170 тисяч гривень. На ці кошти активісти збираються рятувати дерева і ставити в парках собачі вбиральні. Ще у найближчих планах – майданчик для воркауту у селі Рябина Великописарівського району, дитячий майданчик в селі Гнилиця на Охтирщині. Також активісти обіцяють прикрасити стіни дитячої поліклініки у Сумах яскравими пізнавальними малюнками. Зробити розвиваючий простір для дітей, які відвідують поліклініку і сидять в очікуванні прийому. Я підложила проєкт «Собачі вбиральні». Цей проєкт для України не новий. А в місті Києві встановлено вже більше 100 вбиралень. Це усі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Маєте важливу інформацію, телефонуйте на гарячу лінію СТС або пишіть на наш сайт. Бережіть себе і не будьте байдужими, залишайтеся з нами. За мить ви дізнаєтесь про резонансні теми з інтернет-сайту СТС.